Національного фонду держмайна. І хотілося б повідомити, що спільно внаслідок скоординованих ефективних дій прокуратури Івано-Франківської області, Служби безпеки Івано-Франківської області та військової прокуратури Західного регіону вчора при вимаганні хабара в розмірі 150 тисяч доларів США був затриманий один із посадовців Регіонального фонду державного майна Івано-Франківської області. З певних причин я не можу назвати його прізвище, тому що є таємниця слідства, і ви знаєте, що по закону тільки судом може бути визнаний винним. Однак, цей посадовець створив одну із корупційних схем по вимаганню хабара і зменшення вартості єдиного майнового комплексу, значить, Коломийська паперова фабрика, яка знаходиться в місті Коломий. Коротко я можу повідомити, що по даному факту зареєстровано провадження за ознаками правопорушення, передбаченої частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Хотів би конкретизувати, що за ознаками вимагання особ службової особи, яка займає відповідальне становище, та по сумі хабара. Хотів би сказати, що нашими правоохоронцями було затримано при передачі 20 тисяч, бо ця службова особа створила такі умови для зменшення вартості майнового комплексу для того, щоб вимагати неправомірну вигоду. Стаття дана передбачає позбавлення волі від 8 до 13 років з конфіскацією майна. Я думаю, що всі ці представники правоохоронних органів, які присутні зараз на цій прес-конференції, детально кожен по своїй лінії вас проінформує. Багато ми не можемо зараз сказати, тому що слідство триває і всі дії слідчо-оперативної групи спрямовані на закріплення всіх етапів даної корупційної схеми. Я думаю, що більш детально стосовно механізму доповість заступник начальника управління СБУ, начальник Федорович Лука, Салюк. Добрий день, що хочу додати. Приблизно в травні точного року управління була отримана оперативна інформація щодо створення керівництва Івано-Франківського регіонального відділення фонду держмайна корупційної схеми з отримання неправомірної вигоди за, скажімо, так зване заниження вартості суми об'єктів нерухомості, які продавалися на аукціонах в нашій області. Після проведення певної колосальної, скажімо, роботи по документуванню цього механізму, ми встановили одного з підприємців міста Києва, який звернувся до керівництва регіонального відділення з пропозицією придбати даний об'єкт нерухомості в місті Коломия. І, скажімо, вказаним посадовцем, одним із посадовців регіонального відділення, було запропоновано детальна схема придбання цього об'єкту з заниженням вартості, скажімо, з 13 мільйонів до 5, але додаткову сплату йому особисто, значить, неправомірної вигоди в сумі 4 мільйона гривень, що в еквіваленті дорівнювало 150 тисяч доларів. Була розписана детальна схема пошагово, як це буде все відбуватися, яким чином це буде відбуватися, коли які гроші повинні надійти від підприємця в якості неправомірної вигоди. Дані матеріали в подальшому були скеровані до органів прокуратури для реєстрації провадження, і в подальшому ми вже всі, скажімо, спільними зусиллями здійснили негласні розшукові дії, документували, скажімо, цю схему, і на вчорашній день посадовець був затриманий при отриманні першої частини, скажімо, винагороди, яка відповідно до плану чи задуму була передана вказаному посадовцю. Зі своєї сторони я
більш добавити нічого не можу, тому що триває слідство. Безпосередньо, хотів би доповісти, що безпосередньо затримання проводилось працівниками прокуратури області та слідчим відділом військової прокуратури Західного регіону. Я думаю, що начальник слідства слідчого відділу доповість теж про певні нюанси даного затримання. Доброго дня. 22 серпня 2016 року за інформуванням відділу та ОСБУ Івано-Франківської області військової прокуратури Західного регіону було внесено відомості до єдиного реєстру судових слідів за ознаками злочину передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме за вимаганням посадової особи, а саме начальника регіонального відділення фонду державного майна Івано-Франківської області, неправомірної вироби за зменшення вартості майнового комплексу ДП Коломійська паперова фабрика. Так, слідчим відділом військової прокуратури Західного регіону спільно з колегами документувалися всі дії вказаної посадової особи, яка вона вчиняла з метою отримання неправомірної вигоди. І так, вимоги вказаної особи, на вимогу вказаної особи 4.10.2016 року місто Івано-Франківськ було передано, вимагаємо суму коштів, як аванс в розмірі 20 тисяч доларів США. І відповідно під час огляду місця події вказаної речові кошти було вилучено, і вказана посадова особа була затримана в порядку 208 кримінального процесуального кодексу. Більше деталі так само не можу зараз повідомляти. На даний час проводяться обшуки за місцем проживання, за місцем роботи, а також всього за інші епізоди злочину вчинені причини сказаної судової особи. Хотілося б повідомити, що слідчим відділом прокуратури Івано-Франківської області підготовлена підозра, яка сьогодні буде оголошена даній службовій особі. І відносно нього буде обрана міра запобіжного заходу. Я думаю, що це буде тримання під вартою. І після цього буде призначено ряд експертиз і буде проведено ряд необхідних слідчих дій, спрямованих для закріплення всіх доказів, які були добуті в ході слідства. Ми не можемо зараз, згідно вимог законодавства, розповідати про хід розслідування, тому що є певні нюанси, це є корупційний злочин, і тому наші колеги, я не можу вам сказати нюанси, тому що були складнощі при фіксуванні і при отриманні певних моментів при затриманні. Тому на даний час всі ці деталі вручаються слідчим і процесуальними керівниками. Служба безпеки здійснює супроводження. Велика допомога нам надана в фіксуванні і в професіоналізмі затримання слідчим відділом військової прокуратури. І тому це свідчить, що співпраця і скоординованість дій дає результат. Я думаю, що найближчим часом ви почуєте, що справа буде в найкоротші терміни скерована до суду з обвинувальним актом. На даний час, я вибачаю, більше ніякої інформації надати не можна. Якщо можна уточнити, будь ласка, хабар просили в гривнях чи все ж таки ви можете видати? Хабар був, значить, наданий в доларах США, якщо, значить, були і фотографії з місця події після затримання. Тому всі фігуранти даної корупційної схеми затримані і з ними проводяться слідчі дії. Розкажіть, як затримання саме проходило детальніше, де їхні, куди затримували, як зараз? Ну, всі ці дії здійснювала військова прокуратура, значить, і ми тільки координували, я думаю, що наш колега зараз вам скаже місце. Це було в Івано-Франківську в одному із партій. І, як ви казали, 4 року, близько 16 років, 15 років,
час фактичного отримання СБО «Солодайського рядження» цими коштами. На ньому почали відповідати.